околиці Ізюма на в'їзді до міста ще стоять підбиті російські танки. Вздовж дороги жодного вцілілого будинку. Російська армія обстрілювала місто весь березень, поки не захопила обидві його частини з двох боків Сіверського Дінця. Будинки без вікон і дахів, багатоповерхівки після авіаударів. Місто схоже на привид і здається справжнім дивом, що в цих руїнах вижили люди. Всі жінки живуть у гуртожитку. Тут немає ані світла, ані води, ані газу. В стелі величезна дірка від снаряду, який прилетів сюди ще на початку бойових дій. Снаряд упав сюди в кришу, пробило це все. Пані Вікторія каже, весною місяць прожила у підвалі. Про окупантів каже. Пили, звісно, стріляли в нас по вікнах, ось її сину під ноги автоматом стріляли, я знання не потеряла, я спустилася. А він же йде, в нього так рука, він ДЦПшник. А той кричить, бурят, стоять, а той же ж йде, хлопець, ну що, як він не спав на розуму, ще й ДЦП. І він як полоснув йому під ноги тими автоматами. Боже, я чу сознання не потеряла. Я там чуть не умерла. Ця стоїть біла, як стіна слова. Я кричу, не стріляйте, це інвалід. Що ви робите? А він тоді злякався та кричить, не стріляйте, я жить хочу. Ой. А й тут по вікнах нам стріляли, тут по тих вікнах. Якщо не відкриваєш, вони вибивали двері, рилися і в віщах. У гуртожитку їх лишилося дев'ятеро. Варять борщі та кашу на вогнищі, яке облаштували на кухні. Да. Ставте от ці буряти, стріляли в ноги. Мене стріляли. До животи, вони обкурені, обколоті, п'яні, непонятно які. Мужа вивели взагалі, пістолет вставляли в голову. Гранату, зараз тебе розорвем. До місцевого магазину вже завезли українські товари, та грошей у людей немає. Денег нема. 6 місяців пенсії не отримав. Питалися тим, що походу до війни, остатки ж були. 6 чоловік у підвалі, 2 дітей, 4 взрослих, подоїдали. А потім вже нам стало десь 2 місяці, але ні хліба не бачили, нічого. Ми за мостом. Тут хоч трошки в центрі, мост зірваний, нікуди не під'їдеш до нас, ніхто. Змучені й голодні, але головне – живі. Люди радіють приходу української армії. А як зустріли свої для двору, рідненькі, кажуть, де ви були, скільки? А вони кажуть, ми йшли пішком. У місті ще працюють військові. І ось ця знахідка всіх шокувала. Масове поховання людей в лісі за містом. Із хрестами, на яких не скрізь є імена, лише номери. Ми бачимо 445 місць захоронення. З березня по останній час людей хоронили. Початок війни Росії проти України в Ізюмі такі були поховання. Люди хоронили в подвір'ях, на території приватних домоволодінь. Однак потім, наскільки дають свідчення люди, які захоронили, було дано вказівка окупаційною владою захоронити їх в одному місці тут. Тут захоронені і цивільні місцеві жителі, і військові. 90% з них мають ознаки насильницької смерті. Росія повторила в Ізюмі те, що зробила в Бучі. Велика кількість відповідно дітей. Є тіла із зав'язаними руками позаду. Кожен цей факт буде розслідуваний і надана належна права цьому оцінка. Але, відповідно, це лише може свідчити, що дійсно світ має визнати, що це дійсно факт геноциду нашого там українського народу. У слідчих та криміналістів попереду багато роботи. Потрібно встановити особу кожної похованої людини та з'ясувати, від чого вона загинула. Крім того, до Ізюма має приїхати місія ООН. Там вже готують групу працівників, яка побачить і зможе доповісти усім у системі ООН про те, що робили російські терористи. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».